Студенти та школярі сьогодні також долучилися до святкування. Майже сотня хлопців та дівчат із квітами в руках вранці прийшли до метро «Арсенальна» у Києві. Зібралися молодь через соцмережі в інтернеті. Мета зустрічі – подякувати ветеранам за перемогу та віддати свою шану. Колоною вони рушили до парку Слави. Там заспівали воєнних пісень. Щоб було хором і без запинок, учасники взяли з собою роздруковані слова. Після співів молодь пішла дарувати квіти тим, хто воював. Я просто подхожу и говорю слова благодарности. Вот просто спасибо. Просто спасибо за то, что сейчас у нас есть молодость, возможно, которой у них не было. Это хорошо, когда с цветами мы имеем дело. Добро, спасибо.